16 листопада був оголошений, ну, так би мовити, конкурс ідей, які могли подавати наші жителі, що би вони хотіли бачити в місті. Пропозиція від міського голови була така, що приймаються будь-які ідеї, найбожевільніші, найсміливіші, і якісь із них, напевно, найцікавіші, я готовий подати на розгляд депутатському корпусу, просити на ці ідеї фінансування, уклінно просити, переконливо просити. І думаю, що депутати, можливо, якісь проекти, якісь ідеї мали би підтримати, зважаючи на думку жителів. Зробити на міському озері якісь катамарани, парк відпочинку. Стосовно ідеї організації на міському озері в літній період, чи можливий проект курсування паромом навколо озера. Ну, щодо катамаранів і відпочинку, ідея реалізована в нас. Є такий прокат. Люди мають можливість кататися. Можливо, ще щось треба. Ну, будь ласка, конкретизуйте. Щодо курсування паромом навколо озера, ідея цікава, я би її зарахував, власне, якраз до ідей. Тут є декілька, полягають вони в основному в тому, щоб нашим озером плавав якийсь корабель або якийсь засіб, який може плавати, на якому можна відпочити, можливо, там випити кави, провести час, провести дозвілля. І це, так би, ідея правильна, вона мені подобається, і люди звертали на це увагу, я думаю, її варто буде донести до депутатського корпусу. Я сумніваюся, що це можна робити за рахунок бюджету, але для підприємців, для активних людей, які би хотіли вкласти гроші в якусь родзинку, в щось цікаве, я переконаний їх в скорому часі відробити, тобто термін окупності, я думаю, такого проєкту не є дуже, дуже високий. Це буде посилом, що потрібно буде в якості сприяння від міського голови чи від міської ради, думаю, воно буде. Далі. І скейт-парк з відпочинковою зоною в міському парку. Можливо, в міському парку, можливо, і ще десь ідея монтажу встановлення скейт-парку правильна. На це звертали увагу і молоді люди, і діти, і наша молодіжна рада. Ми навіть вже пропрацювали різні пропозиції, там ціна питання починається від 200-300 тисяч і до декількох мільйонів, в залежності від наповнення, від тих елементів, які будуть розміщені на цьому скейт-парку, від складності, від кількості їх і так далі. Це також ідея варта уваги. І більше того, я буду і просити навіть депутатів і переконувати, що на це треба закласти гроші і її реалізувати. Моя мрія, щоб збудували скейт-парк, тому що дітям ніде кататись, їм приходиться робити якісь вильоти в лісі, тому я би просив зробити скейт-парк. Та сама ідея, цілком і повністю підтримую, гарна. Спробуємо. Зробити для дітей дитячий центр, як мінімум дитячу кімнату, хоч би одну, де в долині можна в погану погоду піти з дітками. Ідея цікава, якщо є попит на це, не думаю, що інвестори не могли б цим зацікавитись. Наступне. Ідея полягає в тому, що багато старших людей, пенсіонерів, не мають де провести свій вільний час, тобто різні танцювальні або інші розважальні гуртки для них. Ну, та якби ідея класна. Я думаю, люди, якщо хочуть організуватися,
і собі зробити відпочинок, наприклад, старші люди, я думаю, вони це можуть спокійно зробити. Якщо питання стоїть в якомусь приміщенні надання, то проблем немає. Є в нас просвіта, є будинок культури, інші приміщення. Я не бачу проблем. Приходьте з ініціативою, ми підтримаємо. Однозначно. Пропоную оновити наш міський парк, міське озеро. Зробити якісь атракціони, магазинчики з сувенірами. Щодо розміщення якихось атракціонів в міському парку, є ідея, ну, принаймні, була вона цього року, влаштування там мотузкового парку. Я бачив такий мотузковий парк в Ковелі. Ну, він такий, там, не можна сказати, що ідеальний, але я пофотографував, подивився, можна би щось подібне зробити тут. Ну так, це питання трохи коштовне і питання безпеки також дітей. Відповідно, буде потім вартість утримання. Хто це має робити, чи це під силу буде нашим комунальним службам ще наймати людей, щоб вони там це охороняли, дивились за дітками. Можливо, цікавіше буде це зробити на комерційній основі. Є мотузкові парки в Івано-Франківську, в інших великих містах. Попередньо навіть проговорювали із підприємцями, їм треба рахувати. Так сходу сказати, у них були сумніви, що по величині таке місто, як Долина, така громада буде в них окупний той проєкт. Але спробуємо, порахуємо. Ідея так би правильна, цікава. Ну, принаймні, в мене в голові вона є, що варто би було, аби мотузковий парк був. Можливо, прорахуємо, щоб це зробили наші комунальники, можливо, в поєднанні з чимось. Бо окремо для цього точно не буде вигідно, а в поєднанні з якимись речами, щоб і там був задіяний, наприклад, лодочна станція, ще якісь речі, там ринок, який є поряд, ну, можливо, і... Може бути таке зроблено. Ідея жива. Бракує закладів швидкої їжі, типу Макдональдс і так далі. Чи бракує їх? Кожен по-різному оцінює навіть і користь від таких напівфабрикатів і швидкої їжі. Я оцінювати їх не хочу. Ідея з Макдональдсом цікава. Чи це буде вигідно самому Макдональдсу? Давайте попробуємо звернутися до них, описати нашу громаду, описати там населення і, можливо, навіть сусідній. Якщо зацікавить, то я готовий навіть не те, щоб просто зразу підготувати листа до компанії, розказати, що жителі хотіли би розказати. Всі переваги, можливо, і вийде. Не знаю, діточки зверталися за тим, коли ми говорили, от, відкрийте нам Макдональдс. Місто не відкриє за свої кошти, ну і не може, бо це все ж таки мережа, і там є якісь інтелектуальні права і так далі. Але звернутися з пропозицією про відкриття, ну так би правильно. Звернемось. Наступні чотири питання стосуються, так би, чотири ідеї притулку для тварин. Багато в нас бездомних собак і кішок, винні самі люди, особливо ті, хто бездумно викидає домашніх тварин на вулицю і так далі. Зачитувати всі чотири питання немає потреби, бо вони однотипні. Ідея правильна, вона так би не дуже дешева. Вже багато років в нас існує подоба притулку на території КП «Комунгосп», і відповідна громадська організація «Дружня лапа» займається цією проблематикою. Ми допомагаємо з місцевого бюджету, кожен рік приймаються програми, і ми фінансуємо, розуміємо, що потреба в фінансуванні є набагато більше. Я вважаю, що варто над цим попрацювати ще.
можливо, якісь писати проекти для фінансування не лише з громади, для того, аби облаштувати нормальний притулок з нормальними умовами, з нормальним доглядом, з нормальним харчуванням. Я переконаний, що і наші жителі можуть долучитися в плані там продуктів або якоїсь іншої допомоги для тварин. Ідея правильна, притулку, вона, я думаю, вартує уваги і винесення того питання на розгляд депутатського корпусу. Пропозиція, як зробити святковий вигляд міста на свята. Давайте приберемо клени на вулицю Грушевського, гірлянди, уявляєте, як це буде красиво. Уявляємо і працюємо над цим. Міська влада планує зробити святкову ілюмінацію на Медовій алеї. Вона має бути дуже гарна, про це ми вже раніше говорили і показували. Також плануємо, окрім самої ялинки, також наш різдвяний ярмарок. Переконаний, що це буде цікава атракція, цікава річ для жителів громади, для діточок також. Щодо вулиці Грушевського, є завданням наших комунальників сформувати крону кленів, бо там вони є різними. Якісь вже є сформовані якісь дні. Ми всі приведемо в якийсь такий притомний вигляд, майже одинаковий, бо одинаковий, звичайно, не буде. Є плани, є попередні домовленості з підприємцями, які мають свої магазини, свої заклади по вулиці Грушевської, йдуть на зустріч міській владі і готові прикрасити цю вулицю, щоб вона була гарною, світилася, все більш-менш там в єдиному якомусь такому стилі. Я переконаний, що в нас вийде це зробити. Разом спільно і влади, і підприємців. Наступне створення туристичного проєкту, який дозволив би реалізовувати хобі екскурсовода. Цього року ми започаткували в рамках відзначення для міста. Ми започаткували таку екскурсію старою частиною міста, вперше її провели, театралізоване дійство, проводили екскурсію для наших гостей, в тому числі іноземних, історією нашого міста. І так якби такий проєкт є, він існує, будь ласка, долучайтеся. Щодо масовості таких заходів, важко поки що мені уявити. Хіба в нас получиться в скорому часі перейняти з державної власності в комунальну наш сільзавод колишній, і на базі нього, в принципі, в старій частині міста можна би робити таку річ на постійній основі. Я не думаю, що це дуже швидко можна зробити, але ідея правильна і гарна, і над нею варто подумати. Дуже цікаво і дуже креативно підійшов до даного питання наш житель Ростислав Кос, напевно, його багато знають. Він пропонує заходи переважно культурно-історичного характеру, які доцільно реалізувати в Долинській громаді. Тут є багато заходів. 9. І щодо пам'ятника Степану Бандері, облаштування повноцінного парку поблизу будинку культури, про перенесення поховань, про перейменування вулиць. Є перелік вулиць, і до кожного проєкту, який він описує, є активне посилання на інтернет-ресурсах. Дуже приємно бачити такий підхід. І я дякую пану Ростиславу
Ми на кожне питання, яке тут висвітлено, звернемо увагу. Чи зможемо все реалізувати? Не знаю, але принаймні дуже все зрозуміло, актуально. І то, що не потребує багато, багато ресурсів, я думаю, ми зможемо зробити. По перейменуванню вулиць обов'язково треба дописати питання, яке виникло в сесійному залі. В селі Княжолука в нас ще є вулиця Сидора Ковпака, а вона тут не відмічена. Обов'язково відмітимо. Дякую, Ростиславе, за таку активну позицію і за правильний такий системний підхід. Врахуємо обов'язково.